волонтерський потяг – це ідея була з організована, ну, якби ціленаправлена з волонтерами з заходу і сходу. Організатори її це пан Микола, він майданівець, і пані Олена, ми співорганізатори. Добилися вони, щоб їм президент виділив потяг, домовилися вони з Укрзалізницею, і перших 2 роки вони їздили по східним містам України, таким чином об'єднуючи західний і східний регіони. До потяга входять студенти, молодь, майданівці, учасники АТО і капелани військові. Їхній потяг проходив через Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківський, більших міст західного регіону. Сьогодні вони завітали до Луцька, і ми їх приймаємо зараз. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душ почилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні. Збройні сили України підтримали акцію національно-патріотичну «Потяг єднання України – Труханівська Січ». Представлене тут кожне місто буде військовими маршами, не тільки імпровізаціями музичними. Це військовий оркестр 101-ї окремої бригади охорони Генштабу. Власне, ця бригада, яка з перших днів стоїть на передовій, виконує свій обов'язок військовий на сході, і сам оркестр теж неодноразово там виступав перед хлопцями, і теж третє подорожує цим потягом. І для мене тут проект «Гід потяг якогось на схід» – це отличний інструмент для того, щоб наладити общение на моєму мнении. Вот, большинство проблем, которые, ну, я себе представляю, да, как культурный деятель, очень глубоко лежат корнями именно в культуре. Потому что очень много людей, к примеру, с которыми я сталкивался, могут не знать свою историю, своего города, края. Люди не знают, чем гордиться, то есть, по сути, да? То есть, не зная своей истории, как можно ценить что-то свое национальное. Вот. И поэтому это отличная возможность даже открыть для себя Украину.